Уперше в Тернополі проводиться чемпіонат України з боксу серед юніорів. Змагання між боксерами віком 16-17 років різних вагових категорій триватимуть до 12 липня. На чемпіонат прибули понад 250 професійних спортсменів зі всіх областей України. Серед них є боксери, які брали участь і здобували перемогу на чемпіонаті та Кубку України, на чемпіонаті Європи, призери різних міжнародних і всеукраїнських змагань. Організатор змагань – Федерація боксу України. Співорганізатором виступає Тернопільська обласна організація Федерації боксу України. Боксерські і тренажерні зали відкрили у Тернопільському національному економічному університеті. Це місце для тренувань, спортивних діалогів, активного відпочинку молоді. Тернопільський національний економічний університет – вуз, у якому дбають про всесторонній розвиток студентів. Здоров'я і спорт – позиція першорядна. Свіжі і відремонтовані тренувальні кімнати – конкретне цьому підтвердження. Сьогодні для того, щоб бокс мав традицію, мав базу, сьогодні відбувається відкриття залу боксу в Тернопільському національному економічному університеті. Приємно згадати, що Тернопільський національний економічний університет стає центром спортивного життя нашої області. І тоді прохання тільки одне – до інших навчальних закладів підтягнутися, тому що ми знаємо, що світовий спорт об'єднується навколо власного університету. Було велике прохання студентів зробити, збудувати їм спеціалізований зал для боксу, для бойових мистецтв, для східних єдиноборств. Адже студенти, вони хочуть пізнати як найбільше видів спорту в своєму житті, значить, так. І поки в них є така можливість навчатись, вони можуть відвідувати цей зал, тренуватись, а також можуть відвідувати цей зал дітки, які займаються в часі спортивній школі. Студенти, молоді спеціалісти, діти, підтримуючи здоровий спосіб життя, мають добру нагоду займатися в тренажерному залі, освоювати ази боксу. Тому що це морський вид спорту і в цьому виді спорту треба думати головою. Характер розвиває. Розвивається характер та сила волі. Розвивається впевненість в собі. Це дуже добре, що відкривається ще один зал, тому що ми, тернопільські боксери, всі як одна дружня сім'я, незважаючи на те, хто в яких спортзалах тренується, є і на Новому світі зали, і на масиві Сонячний, і тут тепер добре, що є спортзал. Ось. Тобто більше спортсменів, більша конкуренція і, звичайно, що більший рівень підготовленості. На відкриття запросили як боксерів-початківців, так і зірок – тренера батька і сина чемпіона Петрових. Я поки виграв на чемпіонат світу ліцензію на європейські ігри, ну і на чемпіонаті світу розігрується на Олімпійські ігри. Там вже буду боротися за ліцензію на Олімпійські ігри. Бокс – мужній вид спорту, який сьогодні є популярним в Україні, не тільки в Україні, але й в світі, тому що 196 федерацій представляє світовий форум АІБА. Це говорить про велике. Люди, які не байдужі, і в частності ректор університету, ми дуже вдячні. Я сподіваюся, що ми не один турнір, не один збір проведемо на базі університету, що дасть можливість популяризації нашого виду спорту, а також залучення дітей до занять боксу. От нео хороші спортивні здобутки з різних видів спорту. З відкриттям нових тренувальних залів відтепер підтримуватимуть і боксерський напрямок.